Харківські дворики – це історична пам'ять, це особлива атмосфера. Бо вони – це і є справжній Харків, в них душа нашого міста. Особливо це відчувають жителі так званого історичного центру, яким небайдуже збереження історичної спадщини, які турбуються, щоб за фасадами сучасних будівель не загубилася наша історична пам'ять. Саме такі люди мешкають у найстарішому будинку на вулиці Римарській. Свого часу у ньому жив купець, а згодом мер Харкова Єгор Урюпін. У нього гостювали Каразін, Сковорода. Тут творилася історія нашого міста. Не столько дом, сколько усадьба, то есть все вот это и дворовые постройки, сама территория это двора. Сам по себе дом с мемориальной доской, которую вот после реконструкции, которая была в прошлом году, восстановили на фасаде, это одни из знаковых и важнейших, на мой взгляд, историй нашего города. Может быть, даже более, и не может быть, а 100%, пока мне, как не историку, а как скорее художнику, гораздо более важно, чем само основание Харьковской крепости. Это открытие Харьковского университета. Поскольку здесь жил один из тех людей, кто приложил больше всего усилий и оказал решающее значение для того, чтобы университет смогли открыть в 1805 году. Організатор захоплюючих вуличних екскурсій по Харкову Максим Розенфельд радий, що жителі будинку Урюпіна почали не тільки реставрувати будинок, а й відновлювати дворик. А почалося все із знахідки у підвалі. Одна із старожилів цього будинку, громадська активістка Віра Світік, знайшла давню вивіску, яка й дала поштовх ідеї зробити цей двір і будинок історичним надбанням Харкова. Довгий час це подвір'я і цей будинок навіть не були пам'ятками. Але потім таки ми з'ясували, що воно є в реєстрі ЮНЕСКО як пам'ятник історії, не як пам'ятник архітектури, а як пам'ятник історії. А це, звичайно, табличка вже відноситься до початку 20-го століття, тобто після революції цей дім належав деякий час першому російському страховому обществу, яке було засноване ще в 1827 році. І ми зараз хочемо відновити. За кілька років жителі вивезли із дворика близько двох десятків камазів сміття. Завдяки допомозі міської ради і підприємців відреставрували фасад будинку. На черзі – ремонт покрівлі. Проте роботи ще не початий край. І люди вдячні усім, хто допомагає відновити цей історичний осередок Харкова. Особливо волонтерам проєкту «Зроби Україну чистою» і громадській раді при Харківській обласній адміністрації. Голова комітету з питань культури при громадській раді Тетяна Цвілая усіляко сприяє, щоб ідея відродження історичного дворика на Римарській знайшла якнайбільше помічників і відгук у серцях людей. Усиллями жителів тут зроблено 90% того, що ви бачите зараз. Тут були кучі мусору, починалися от відсюди. Сюди зайти було невозможно. Да, то есть мы за вот эти последние два года вывезли где-то порядка 15 камазов грунта, вот этого культурного слоя, который был нанесен сюда и коммунальными службами, которые не хотели их вывозить, а складывали здесь в глухом дворике. Не задумываясь о том, что это исторический дворик, мы ищем инвесторов, но пока, чтобы дело не стояло, так, мы в силу своих возможностей, так, ну, жители, старики, дети, там, собака у нас есть, которая, так сказать, охраняет этот двор. Вот. И плюс волонтеры, то есть активное участие принимали члены громадской рады при Харьковской областной администрации. Жителі будинку Урюпіна на Римарській не проти пускати екскурсії у свій двір. Кажуть, будуть тільки раді, адже Харків нарешті має шанс, щоб його історичні дворики стали такими ж знаменитими, як легендарні одеські і львівські. Історії тут напіхані, напічкані кожен такий двір, і пройти ось цей кусок по Римарській часа полтора, якщо зі всіма історіями, для того, щоб про це розказати. Тому, якщо цей двір був би так относительно доступен, чтобы это все-таки был не проходняк, а чтобы сюда была возможность попасть и соответствующим образом оформлен, конечно, это было бы очень интересно и привлекательно. Тем более, что удивительно, когда раз во двор заходишь, а здесь тебе на стене ухо висит, а здесь тебе сковорода притаился. Неожиданно. Это всегда такой приятный сюрприз. Неожиданный для не то, что гостей города, харківчан. Харківські дворики по вулиці Римарській – це своєрідний колодязь, розповідає Максим Розенфельд. Архітектурно вони нагадують петербурзькі та арбатські дворики. Но Римарская древнее. И здесь, во всех дворах, практически в каждом таком номере, можно наткнуться на 250-летнюю вдруг обнаруженную историю.
По-хорошему, не только, это мое мнение, не только этот двор, но и через два двора по этой же четной стороне Рымарской, дальше за переулком Гробовского, на противоположной стороне есть такие дворы-колодцы, внутри которых сохранились каретные сараи, сохранились старые усадебные постройки. И в принципе, в больших исторических городах Европы, и не только Европы, например, Стамбул, ну это Европа и Азия одновременно, город, который на двух континентах расположен, такие дворы, это вот буквально чудо попадания, в Италии очень много таких мест, это чудо попадания, перенесения совершенно в другой темп жизни, в другое время, в другую эпоху. Жителі будинку у Рюпіна сподіваються відремонтувати не тільки історичний дворик, а й створити музей легендарного міського голови. Перші вуличні екскурсії вони запросять завітати до них вже найближчим часом. А поки у дворику генеральне прибирання і очікування встановлення пам'ятника Григорію Сковороді, замість якого поки що макет. Латинський вислів стверджує – шануй завжди сліди минулого. І мешканці знаменитого урюпинського будинку подають усім харків'янам чудовий приклад, як потрібно ставитися до історії рідного міста.